Ми будемо бачати це як грандіозний день, грандіозне відкриття. По-перше, Людмила Колосовчик, режисер, має неабиякий досвід у постановці цього спектаклю. Ця вистава, вона відбувається не вперше в Україні. Близько 5 міст вони вже мають у репертуарі цей спектакль. Але вона дуже цей спектакль, ця вистава дуже популярний. Ми очікуємо на неї, не буде неодноразовий показ, буде після прем'єрний 7 числа, 7 жовтня і 10 жовтня також. Через місяць у нас буде прем'єра вистави «Одруження за Гоголем» за постановкою пана Володимира Борсяка. Також в листопаді місяці плануємо прем'єру вистави «Свято» онлайн, це і грантова вистава, режисер Анатолій Петрович Пундик. Ми щойно відбули 18 вересня фестиваль «Тернопільські вечори» в місті Тернополі, де були запрошені, і там грали виставу «Скупий» Мольєра. 23 жовтня нас запросили в Чернівці на їхній регіональний щорічний фестиваль, де ми також веземо виставу «Собака на сіні».